29 травня. Яблучка вже наливаються. Це цей сад, де заціпив нас приморозок. Просто знаходимося зараз у верхніх місцях, де приморозок практично шкоди не наробив. Хіба, можливо, спровокує трохи опадання. Тут опадання практично ще не було. Тільки-тільки трохи відпало. Ну, ще видно, які будуть відпадати. Тут яблук хватає. Так що, як би сказати, хоч частина саду не пострадала. Така різниця. Один і той самий сад, а різниця колосальна. Там неможливо знайти яблучко. Гербіцид ще тут не робили, але тут ще й не ужасно заросло. Ми йдемо з тої сторони, там гірша ситуація по поводу гербіцида. То йдемо з тої сторони. Так як і з весни починали з тої сторони, так і будемо йти круто цілий год. Яблука, цей раз без штангеля вийшов, ну міряв, уже оці яблука містами доходять до 30 мм, а в основному 24, 25, 26, 27, містами 30. Особливо там Женева є, то там уже є навіть більше 30 мм. На цьому сорті трошки менше, в залежності, звісно, від сорта. Ну, така ситуація. Тут хвата, даже можна було б і менше, не треба було проріджувати. А на тій стороні зовсім практично нема, там де приморозок лупив. Нічого ж не зробиш, уже не добавиш. Ну, тож, звісно, якщо по одному оставити, ну цей сорт все одно не крупноплодний. І так як будемо робити насік, підождемо опадання, тоді будемо бачити. Я думаю, що ми його навіть проріджувати не будемо. Головне, щоб воно дозріло. Хай буде не крупне. Але нас пройде. Самі крупніші, звісно, ми виберемо собі. Там декілька контейнерів для торгівлі. Ні Ревена, ні Ренора, ні Реанда. Вони не користуються великим попитом. Моді тут ще є. Моді теж, ось бачите, борошни староса. Є у нас така біда, що схема проти борошнистої роси слабовата. Такий вигляд має перша клітка. Зараз зайдемо у другу. Глянемо, яка тут ситуація. Ну, тут згори ще більш-менш, а потім чим далі буде хуже і хуже і хуже. Яблука є, я б сказав, достатньо. Це в нас сорт чемпіон, тут випавших пару. Опять випавші. Оця клітка колись, ще я ж казав, на дев'ятки пострадала від приморозку. Теж, здається, високосний рік, тільки 4 роки назад. Так що, може, і правда, високосні роки
А з цієї сторони у нас Симиренка. Ну, що сказати, багато, не багато. Ну, ще більш-менш ситуація. Скажу, а чим ми будемо продвигатися туди вниз, то там хуже і хуже ситуація. Ну, перша і друга не дуже, а ті клітки, що там четверта і сьома, практично без яблука. Оце така у нас картина. Така картина. Невесела. Чемпіон ще не дуже здоровий. Уже телефон перегрівся, щось трошки тормозить. Так що буду закінчувати відео.